Маргарита Пархоменко, директорка Миколаївського місцевого благодійного фонду «Любисток». Основна діяльність – організація сприяння розвитку громадського суспільства в Україні, протидія торгівлі людьми, допомога внутрішньопереміщеним особам. Оксана Єльчієва, директорка департаменту соціального захисту населення обласної державної адміністрації. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Тема в нас така серйозна і дуже, скажімо так, актуальна. Насправді, наскільки вона, от саме хотілося б запитати, наскільки ця проблема, саме проблема торгівлі людьми, актуальна в світі, в Україні, ну і в Миколаєві, зокрема? Я хочу сказати, що дійсно ця проблема сучасності, це фактично питання торгівлі людьми, це є форма сучасного рабства, яка є недопустимою. Але ми хочемо сказати, що кожного року фактично кількість осіб, які посилали до торгівлі людьми, вона збільшується, враховуючи і ситуацію, яка відбувається зараз на сході країни, і враховуючи економічний стан. Є певні моменти, коли люди, шукаючи кращі долі, виїжджають за кордон, але не завжди дійсно відбувається так, як ми обіцяли, або роботодавці, або навчання відбувається так, як вони хотіли, або взагалі навіть екскурсійні поїздки, або навіть відпочинна поїздка, вона може стати навіть так. Тому дійсно це питання є актуальним, але не кожна людина, яка фактично потрапляє до ситуації торгівлі людьми, може визначити, що це саме така ситуація, і визначити себе як особу, яка постраждала від торгівлі людьми. Ну, я можу додати, що зараз дійсно ця проблема актуальна у нас в країні в зв'язку з ситуацією на Востокі, в Криму. Щороку анонсуємо, щороку розповідаємо, і не просто щороку, мабуть, в центрі працюєте не лише один день на рік попереджаєте людей, але от цікаво, люди якось усвідомлюють, чи менше стає таких випадків, чи щоразу зростає? Ви знаєте, це срабатує, в цьому випадку, да, срабатує такий, як називають, синдромом водителя. Да, когда этого со мной не произойдет. То есть никто, абсолютно никто не едет, скажем, с целью там, поиска работы или отдыха, обучения, ну, по любой причине. Никто не едет для того, чтобы попасть в ситуацию торговли людьми. Каждый ставит конкретную перед собой цель. Кто-то решит какие-то свои экономические вопросы, да, кто-то что-то посмотреть мир, кто-то получить образование, возможно. Но, к сожалению, наша, наверное, неосведомленность, наш нигилизм правовой, вот, который приводит к тому, что люди попадают, оказывается, в ситуацию торговли людьми. И даже попадая не один раз, то есть человек, когда может попасть один раз, да, слава богу, ну, благополучно вернуться, и приходит, он себя не находит, опять же, у себя дома, да, и начинает искать какие-то возможности, варианты опять уехать. Не в этом месте, или туда же, или куда-то в другое место поехать. И опять ставить те же задачи. А тот опыт, который он уже приобрел в связи со своим предыдущим выездом, он ставит как опыт, то есть положительный. Ну, не вжали, конечно, так? Да, мне не повезло. Я вот теперь все знаю, я теперь буду, да. Буде краще. Да, да, я теперь знаю, где мне что. То, може, проговоримо якісь от такі класичні помилки, які припускаються люди, так. Тобто, на що саме звернути увагу, щоб не потрапити в таку ситуацію? Знаєте, ми вам сьогодні принесли такі буклетики, які розроблені Міністерством соціальної політики України, ОБСЄ, МОМом, Міжнародною організацією міграції, протидії торгівлі людьми. Ну, взагалі, можна сказати, покажіть, будь ласка, глядачам. Дійсно, ми можемо це подивитися і на сайтах, але тут є таких три основних моменти. Да? Тобто, як ми можемо потрапити в таку ситуацію? Це або ми поїхали в подорож і потрапили в таку ситуацію, або ми поїхали працювати і виникають якісь певні моменти, да? Або ми поїхали навчатися. Так от, якщо ми їдемо безпосередньо до подорож, то необхідно, звичайно, отримати контактну інформацію від посольства України. Також треба зареєструватися на Міністерстві закордонних, на сайті Міністерства закордонних справ України. В системі «Друг», так називається ця система. Також обов'язково надати рідним інформацію детально, тобто куди ви їдете, з якою ціллю, да, контактний телефон залишити. Звичайно, треба залишити рідним свої документи, да, копії, копія паспорту і, знову ж таки, да, контактні телефони.
так далі. Потім придумати якесь кодове слово, яке ви можете телефонувати, сказати рідним, що ви перебуваєте в безпеці. Обов'язково так. Ну, звичайно, коли ви перебуваєте за межами України, ви нікому не маєте права надавати свої документи. Да? Тобто оригінали своїх документів віддавати іншим людям ви не маєте права, тому що це фактично власність. Ви маєте України. Права, мабуть, віддавати, але ні, краще цього не робити. Морально. Я маю на увазі, да, що віддавати оригінали свої документи не можна. Тому показати, десь пред'явити, ну, да, але не якби віддавати. Тому що, як правило, чому особи, які потрапляють в ситуацію торгівлі людьми, вони не можуть повернутися додому. Тому що в них немає фактично документів, на підставі яких вони можуть фактично проїхати і повернутися. Ну, а звернутися, можливо, в посольство і так далі. Ну, немає документів. Да? Якщо людина за кордоном втратила паспорт, вона ж може кудись звернутися? Чи вона так там і залишиться? Ну, але знову ж таки, щоб потрапити до консульства, до посольства, їм потрібно туди доїхати або дійти. Не завжди люди знають, де перебувається консульство. Тому, звичайно, перед тим, як їхати за кордон, необхідно дізнатися на сайтах всі адреси необхідних установ. Що стосується роботи, да, за кордоном, так само, звичайно, необхідно обов'язково зробити копію документів, на підставі яких ви виїжджаєте, мається на увазі трудовий договір, якщо він є, да, або контракт. Подивитися уважно всі документи, які надає роботодавець. Також перевірити, чи має ліцензію цей роботодавець, можете на сайті Міністерства соціальної політики. Там є перелік роботодавців, які мають право надавати посередницькі послуги щодо працевлаштування за кордоном. Ну, звичайно, треба залишити ще раз, да, рідним телефон свій, обов'язково контакти, де ви, в якій країні перебуваєте, куди ви будете їхати на роботу. І, звичайно, телефонувати обов'язково, коли ви приїхали вже на місце, зателефонувати своїм рідним. Ну і відповідно до навчання так само ви маєте чітко розуміти, куди ви виїжджаєте, на яких підставах, і обов'язково сказати це своїм або рідним, або тим особам, яким ви довіряєте. Ну, немножечко я тоже добавлю в ваше разрешение. Значит, есть еще такой нюанс. То есть по ксерокопиям документов никто вас не идентифицирует. Это однозначно. Поэтому сейчас у нас технологии, в принципе, позволяют пользоваться более прогрессивными методами. И моя рекомендация будет такая. Значит, сделайте, пожалуйста, когда вы уезжаете за границу, сделайте или не за границу, вообще куда-то вы уезжаете. Отсканируйте свои документы. Кольорові. Да, і збросьте їх собі в черновики, в папку, щоб вона у вас була в інтернеті, да? Ага. От, щоб ви могли в будь-який момент її відкрити, і от тільки по цьому документу можуть вас швидше ідентифікувати, да? Це одне. І ще друге. Значить, люди повинні абсолютно чітко собі розуміти, що загранпаспорт, ніякого консульства, ніякого посольства не буде відновлювати. То есть вы обращаетесь в консульство или в посольство для того, чтобы вам помогли вернуться в Украину. Ну, так, це. Да. Ну, і а уже восстанавливать документи ви будете здесь на місці. І у випадку, якщо така ситуація трапилась, то є контактний телефон гарячої лінії 527 або на сайті www.527.org.ua можна зайти, і це національна гаряча лінія. Території України діє, чи лише чи скрізь? Сайти діють, ви ж знаєте. Сайти так, а телефони? Телефони діють на території України, але разом з цим ще раз наголошую, що на сайт можна зайти і в тому числі за кордоном. Це національна гаряча лінія з питань протидії торгівлі людьми. Тобто, якщо вже сталося щось, наприклад, там з документами і так далі, тоді от можна через цей сайт знайти зв'язок той, і це перша дія. Отримати необхідну консультацію і допомогу для того, щоб повернутися на територію. Ну, лучше прежде, чем, от, как говорится, до того моменту, як з вами что-то може, не дай Бог, произойти, лучше все-таки підготовитися к этому заранее. Що нужно сделать? Первое. Нужно, ну, как я уже сказала, отсканировать все документы. Второе. Обратиться действительно на горячую линию 527. Это национальная горячая линия по противодействию торговле людьми. И, во-первых, получить ту информацию, ну, которая вас беспокоит, да, которая нужна будет вам на случай, на случай опасности в той стране или в том месте, куда вы собираетесь отправиться. Для вашего там конкретного. Да, да. Потом на горячей линии вам могут помочь собрать информацию о легальных, официальных организациях, структурах, правоохранительных органах,
в той стране, куда вы едете, номера телефона, возможно, адреса, куда можно обратиться в случае опасности. Дякуємо вам за візит, дякуємо вам за те, що інформуєте населення про цю проблему, бо дійсно ніхто не може навіть не подумати про те, що це стосується і вас, але насправді будь-який виїзд за кордон і не тільки може обернутися різноманітними наслідками, якщо недостатньо готуватися до цього від'їзду. Дякуємо. Сподіваємося, що вам не знадобиться ця вся інформація, буде вона лише ознайомчою. Але все ж таки потрібно знати і вміти нею користуватися. Ну що ж, ми дякуємо вам за візит.